У Верховній Раді вже прийняли третій законопроект, який покликаний допомогти бізнесу під час карантину. Законопроект під номером 3275 прийняли 30 березня. Зараз у відео ми спробуємо розібратися, що він встановлює і чи дійсно він допомагає не платити оренду під час карантину. Додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, читайте мій телеграм-канал, дивіться відео на ютуб-каналі, а також читайте мій сайт. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Перші два законопроекти 3219 та 3220 вже діють і допомагають бізнесу, зокрема, не платити ЄСВ за березень та квітень, відтермінувати терміни встановлення РРО, а також встановити карантин як форс-мажор. А також вони дають певні інші додаткові пільги, про які я вже розказав в окремому відео. Якщо ти ще не бачив це відео, запрошую тебе його переглянути за посиланням у підкасті. В законопроекті 3275 встановлені деякі інші додаткові пільги, зараз їх детально розберемо. До речі, зверну увагу, що це лише законопроект, остаточну редакцію закону ще не опублікували і президент його не підписав, тому можуть бути деякі спірні моменти. Але сподіваюся, що вже на момент завантаження відео або за день-два після завантаження відео закон приймуть і він набуде чинності. Оригінал законопроекту і посилання, щоб його можна було прочитати, залишу за посиланням під відео. В першу чергу, що дуже важливо, законопроект 3275 здійснює таку довгоочікувану штуку для бізнесу, а саме збільшує ліміти ФОПів. Для першої групи збільшений ліміт до 1 мільйона з 300 тисяч, для другої групи збільшено ліміт з 1,5 мільйони до 5 мільйонів, а для третьої групи збільшено ліміт з 5 мільйонів до 7 мільйонів гривень річного обороту в рік. Тут виникає логічне питання. Нібито ліміти вже збільшували, для чого їх збільшувати на ту саму суму ще раз? Справа в тому, що попередній закон, який прийняли для збільшення лімітів, так і не набув чинності, тому що його не підписав президент. Оскільки його президент не підписав, то він пропав в нікуди, і виникла нова потреба прийняти новий закон, який збільшує ліміти. Відповідно, якщо цей закон підписує президент, то нові ліміти для ФОПів можуть вступити в силу вже з другого кварталу 2020 року. Додатково про те, чи вступив цей закон в силу, чи не вступив, я повідомлю у своєму телеграм-каналі. Важливе покращення для підприємств на загальній системі оподаткування – це те, що пожертви на боротьбу з коронавірусом, з вірусними інфекціями віднесуть до категорії витрат. Тобто тепер, якщо ви пожертвували якусь суму на боротьбу з коронавірусом, з цього не потрібно буде платити податок. Акцентую увагу, що це поширюється лише на підприємства на загальній системі. На спрощеній системі оподаткування це не актуально. З 1 березня по 31 березня скасована орендна плата за оренду земельних ділянок державного або комунального значення, а також скасовано за цей період податок на земельні ділянки. Крім того, з 1 березня по 31 березня скасовано податок на нерухомість за об'єкти комерційної нерухомості. Якщо ви вже подали звітність або сплатили ці податки, то потрібно буде подати уточнюючу звітність, де за ці періоди вказати нулі. Важливим нововведенням та можливістю, який дав законопроект 3275, це те, що органи місцевого самоврядування зможуть зменшити розмір єдиного податку. Прийняти своє рішення, згідно якого буде зменшено розмір єдиного податку для підприємців. Це логічно, оскільки саме єдиний податок сплачується в місцевий бюджет, а отже і місцеві ради мають вирішувати, чи зменшити, чи не зменшити розмір єдиного податку. Тобто фактично маємо то, що Верховна Рада не відмінила єдиний податок, а просто дала повноваження органам місцевого самоврядування зменшити розмір єдиного податку, якщо вони вважають це за необхідне. До речі, якщо якісь міські ради будуть зменшувати розмір єдиного податку, то я обов'язково цю інформацію опублікую в себе в телеграм-каналі, обов'язково підпишіться. Також Верховна Рада в більшості призупинила строки позовної давності, тобто на час карантину не буде йти строк позовної давності, а він буде призупинений. Тобто, якщо ви хотіли подавати в суд, в принципі, можете не спішити і зробити це спокійно після карантину, строк позовної давності і так не йде. Досить неоднозначний, проте дуже важливий пункт – це звільнення від сплати оренди на час карантину. Верховна Рада прийняла відповідне положення, яке має внести зміни в пункт 14 прикінцевих перехідних положень Цивільного кодексу України, в якому буде зазначено, що наймач звільнений від сплати оренди за наймане майно на весь строк карантину. Відповідно, виходить, якщо напряму читати норму цього закону, то орендуєте вирухоме, нерухоме, комерційне майно чи особисте майно, і відповідно на час карантину ви можете не платити за нього оренду.
оренду. Впевнений, що цей пункт ще якось можливо буде мінятися, а якщо він не зміниться, то буде чимало судових справ по цьому пункті, бо він за собою несе багато неоднозначності. Але тим не менше, цей пункт є хороший козир на переговорах з вашим орендодавцем, чому ви можете не платити за період карантину оренду. До речі, в іншому своєму відео я вже розказував, як підготуватися до переговорів з орендодавцем про те, щоб зменшити суму оренди або взагалі скасувати оренду на строк карантину. Запрошую вас переглянути те відео. В кодекс законів про працю додали положення про гнучкий робочий час. Це означає, наприклад, що 2 години зранку ви можете попрацювати в офісі, а потім знову 2 години пропрацювати вдома. І все це можна офіційно передбачити в трудовому договорі згідно нових змін. І наостанок, мораторій на перевірки продовжили ще на 1 місяць. Попередньо він був встановлений до 31 травня, тепер його продовжили до 30 червня. Сподіваюсь, тобі це було відео корисним і ти зможеш його практично використовувати в своїй діяльності. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Обов'язково пиши свої коментарі під відео, їх варто обговорити. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, а також читай мій сайт. Обов'язково поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже дуже багато корисного та цікавого. Побачимось в наступному відео. Yeah.